Розпочали роботу злагоджено та результативно. Колочаївська територіальна громада – одна з тих, де усі питання передачі майна на баланс громади вирішили швидко та без проблем. На сьогоднішній день всі рішення про прийняття майна з району, колишнього району Міжгірського до нас вже прийняті, акти прийому передач вже готові, реєстрація всіх закладів, так само вже перереєстрація проведена. Змінено власника, змінено орган управління і, відповідно, назви самих закладів. До складу новоутвореної громади, окрім самої Колочави, увійшло ще й село Негровець. Виконавчий комітет сільської ради на даний час складається з 7 відділів, котрі входять в склад. І є в нас окремі структурні підрозділи, які на даний момент поки що проходять лише реєстрацію, а є ті, котрі мають статус окремої юридичної особи. Зараз тут визначаються з пріоритетними напрямками розвитку. Колочава вже має гарний досвід отримання європейських грантів, тож в цьому напрямку будуть працювати й надалі. За словами голови громади, ставку будуть робити перш за все на туристичну галузь, адже тут досить розвинений зелений туризм. Найбільша надія в нас на розвиток туризму, який, можливо, з часом, і ми в це дуже віримо, покращить добробут наших громадян. На щастя, в Колочаві є досвід, як реалізовувати надумане із залученням міжнародної технічної допомоги, з якихось окремих секторальних програм бюджету України та з різних фондів. З того, що на сьогоднішній день, якщо говорити про транскордонну співпрацю, це по програмах транскордонного співробітництва, тут найкраще йде програма «Культурна спадщина», обмін досвідом, то тут там якраз і є наш проєкт «Розети», де ми будуємо культурно-мистецький центр. Плюс до того дрібненькі проєкти, і на сьогоднішній день ми вже маємо виграні проекти, тобто в переліку переможців Колочаська сільська рада по проекту підтримки секторальної підтримки з бюджету України, державного бюджету України. Це проект по боротьбі з твердими побутовими відходами на території населених пунктах, які розміщені на території природно-заповідного фонду. Один з найперших проєктів, які планують реалізувати вже навесні – будівництво сортувальної лінії. Втіленням цього проєкту тут сподіваються вирішити питання утилізації твердих побутових відходів.